Привіт, друзі, привіт, риболови. Ви дивитесь канал «Франківський спінінгіст». І от уже впали річки, наступила пора форелі. Сьогодні ми рибалимо на одній з прикарпатських річок, ловимо форель разом з моїм товаришем Женією Шелістом. Він приїхав з Києва, щоб також зловити карпатську красуню. Отже, дивіться, що буде далі. От перша форелька після Далі пінає кінці. Супер, молодці. Такий середній розмір. От такий. Отут клюнуло. Ух. А сонце не надо, воно так. Воно підцепилось. Лосось. Привіт, друзі, привіт, риболови. Ми знаходимося на Карпатській річці і ловимо форелей от таких от батончиків. Що, такі батони заслуговують на життя, отже, відпускайте рибу, любіть Карпати, любіть природу, ставте лайки. Пливи, маленький. А вон Женька ловить. Реально приїхала людина з Києва, мій товариш Євгеній. Євген Шелест ловить форель, радується, відпускає. Так що приєднуйтесь до нашої такої когорти любителів природи, відпускайте рибку, любіть Карпати. Ставте лайки і ставте коментарі внизу. Ти відпускаєш рибу? А? Діл? Ах, батон, смотри, ще один. Батончик! Ну, такой полубатон. Оп-оп-оп, закрой. Где? Полубатон. Ну що, прийшов час поговорити про снасть, які ми використовуємо. А використовую я сьогодні. Патичок від Yamaha Blanc Blue Current 65 Ti. В принципі, не дуже форелева палка, але для стрімчика мені якраз підходить. Катушечка кардів 2000 HGS. Зараз, поки рибка поплаває. HGS, шнурочок 0,3, флюорокарбон 0,16, АРС-ка другого номеру. От такий сьогодні в мене комплект. Ну, звичайно, підсак. І отак ми ловимо форель на Карпатській річці. Ну, а що, у нас прийшов момент відпускання нашої карпатської красуні. Дивіться, яка рибка, яка вона красива, заслуговує на життя. Пливи. Зараз ми її так акуратно хлюпнемо. Тут така заплавочка маленька за камінцем. І вона оп, і поплила. Кльово, кльово, друзі. Ми попали з Євгеном на якраз чисту водичку. Падали дощі, був такий мутняк. Женя прям розстроївся, але сьогодні
рівень води спав, вода очистилась, і ми якраз ловимо форель. Отже, що, дивіться далі, дивіться канал «Франківський спінгіст», ми ловимо форель в Карпатах. Вистрянка, жердяйка, червона книжка. От така форелька, правда? Клюнула вона трошки оком, але жити, як то кажуть, буде. Ну що, друзі, час закінчувати нашу риболовлю. Сьогодні ми рибали з Женькою. Женька – це товариш з Києва, який сьогодні пізнавав траут-ловлю, ловлю в самому серці Карпат, ловлю на Прикарпатті. Це був франківський спінгіст. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коменти внизу, запитуйте, що вас цікавить, ваші питання задавайте, на всі питання відповідаю. Всім па-па, всім щасти! Ок-ок-ок. Женьок відкрив купальний сезон. Так. Красава.